Відкривається фестиваль міжнародний 20 жовтня в Київському театрі імені Івана Франка. Потім 21 жовтня він приїжджає в Рівне, і у нас буде непересічне дійство, тому що такого ще не було ні на Україні, ні на Рівненщині. У нас 15 поетів з інших країн світу будуть декламувати вірші своїм на своїй мові, в перекладі на англійську мову. А будуть українські відомі автори, які також будуть читатимуть вірші. І я думаю, це буде дуже цікаво для і тим, хто хоче писати, і хто пише.